30 історій жінок, дітей та чоловіків. Всі вони пройшли нацистські табори Третього рейху під час Другої світової війни. Чоловіків ув'язнювали в Бухенвальд. Тут вони працювали в майстернях і підприємствах СС. Равенсбрюк – жіночий концтабір. На полонених чекали каторжна праця, голод, хвороби та знущання, в тому числі і сексуальні. Зовсім маленькі діти потрапляли до таборів з батьками або народжувалися вже там. Їхня доля – або смерть, або дитбудинок, або навіть псевдомедичні експерименти. Декілька стендів про людські долі підготував Український інститут національної пам'яті спільно до Дня примирення та пам'яті. Мешканці України, які різні за національністю, різні за віросповіданням, різні зовсім за своїми переконаннями світоглядними, але їх об'єднує те, що всі вони пройшли через нацистські концентраційні табори. Тут є, наприклад, і Степан Бандера, який сидів у таборі, і Віра Франко, внучка Івана Франка, яка спочатку сиділа в нацистському таборі, а потім в радянському. Виставку прийшов подивитися Юрій Торохтін. Його дід свого часу теж пішов добровольцем на фронт під час Другої світової. Воював під Корсунь-Шевченківським та на Дуклі. Чоловік досі пам'ятає історії, які чув від свого покійного діда, кілька разів пораненого та нагородженого медалями за відвагу, за бойові заслуги та орденом вітчизняної війни першого ступеня. То був авіанальот. Германці якось бомбили, не пам'ятаю, яке місце. Ну, суть в тому, що дуже багато людей полягло. І їх в загальну братську могилу складу тоді часу не було, тому що пішло наступ. І побачив хтось із військових, що дивиться, він вроді би ще якась при сознанні. І він відрили, тому що він був притрушений. І це от якась госпіталь. Виставка триватиме протягом півтори тижня. Тут кожен може прочитати про силу волі, віри та любові, адже ми живемо в час війни. Війни, яку розв'язала Росія на сході України.